Три європейські країни – Нідерланди, Данія та Чехія – провели переговори про додаткові заходи допомоги для захисту українських міст і сіл від ворожих повітряних атак. Під час недавнього візиту до Харкова прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте став свідком агресивних російських атак на цивільні об'єкти та критичну інфраструктуру. У рамках тристоронньої угоди з Данією та Нідерландами Чехія постачала до України модернізовані чеські самохідні зенітні комплекси МР-2 «Віктор». Ці пікапи були оснащені системою протиповітряної оборони, розробленою чеською компанією Excalibur AMI, яка відповідає потребам в захисті від безпілотників. МР-2 «Віктор» використовує зенітну установку ЗПУ-2 радянської епохи, здатну ефективно збивати низьколітаючі цілі, такі як безпілотники та гелікоптери. Ця система обладнана денно-нічними системами прицілювання для ефективного захисту від повітряних та наземних цілей. Варто зазначити, що МР-2 «Віктор» була спеціально розроблена для боротьби з безпілотниками та іншими повітряними загрозами, і її використання має значний потенціал для захисту стратегічних та цивільних об'єктів від повітряних атак. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!